Детальніше про проєкти регіонального розвитку, на які кошти від ДФРР можуть розраховувати у громадах, ми будемо спілкуватися із заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Ткачуком. Добрий вечір. Почули, пане Сергію, що понад 100 проєктів – це більше чи менше, ніж на попередній рік подавалося? Ну, потрібно розмежувати, тому що проєкти подавалися, і принцип затверджений Мінрегіонбудом, і ми його повністю підтримуємо, що спочатку потрібно завершити ті довгобуди, які були. Як я прийшов на посаду, фактично таких довгобудів було понад 30. Поступово вони завершуються. В минулому році за виділені кошти 216 мільйонів, ми планували завершити 23 об'єкти, завершили 22 об'єкти довгобуди. Один довгобуд – це Кам'янець-Подільський стадіон. На жаль, він був виключений з програми великого будівництва президента України через незадовільне виконання функцій замовника Кам'янець-Подільської міської ради, а також через темпи будівництва підрядної організації. Тому там договір другий рік поспіль буде розірваний з підрядною організацією. Ми плануємо його завершити в цьому році, відкоригувавши проєктно-кошторисну документацію, провівши її у відповідність. І ми плануємо функцію замовника залишити на обласному рівні для того, щоб реалізувати. Тому що з незрозумілих нам причин орган місцевого самоврядування не зміг завершити і використати кошти належним чином, які були виділені на цей об'єкт. Крім того, те, як я вже казав під час коментарів, що для Хмельницької області планувалося 357 мільйонів коштів Державного фонду регіонального розвитку. Впродовж 2020 року, коли реалізовувались проекти, жоден новий об'єкт не був включений до програми і він не реалізовувався. Тому, фактично, 2020 рік був роком, коли громади та інші зацікавлені суб'єкти могли реєструвати проекти на онлайн-платформі Мінрегіонбуду для подальшого розгляду їх регіональною комісією і в подальшому розгляду міжвідомчою комісією. Однак, після прийняття закону про державний бюджет, Державний фонд регіонального розвитку був суттєво скорочений. І замість обіцяних 357 мільйонів, сьогодні для Хмельницької області передбачено 189 мільйонів. Із них встановлена нова умова – це саме нові економічні розвиткові проекти. Тому фактично без 57 мільйонів ми маємо фактично 130 мільйонів. Ці всі кошти будуть спрямовані на 7 довгобудів, які в нас залишилися. Скажіть, будь ласка, які громади у написанні проєктів були найбільш активними? Всі громади мали рівні можливості. Відзначати громади не хотілося б, тому що кожна... Можливо, це буде стимулом для інших? Розумієте, стимулом для інших було б те, якби якісь проекти цих громад виграли б і вони фінансувалися. Сьогодні проведена тотальна робота, звичайно, кожним заявником. Це вкладені кошти в розроблення проєктно-кошторисної документації, експертизи цих проєктів, реєстрація на онлайн-платформі. Всі проєкти членами регіональної комісії були оцінені. Це також довготривалий процес. Однак склалось так, що коштів не вистачає, щоб залучити на нові об'єкти будівництва в 2020 році. Тому відзначати ту чи іншу громаду і характеризувати той чи інший проєкт, не розуміючи і не беручи на себе зобов'язань від імені держави, що ми його реалізуємо в 2021 році, тому не хотілося б щоб втрачали бажання реєструвати. Звичайно, ми надіємося на те, що при коригуванні Державного бюджету України можливо, буде збільшений фонд регіонального розвитку. І тому ті проекти, які оцінені, вони оцінені і виставлені бали в системі, вони є доступні для всіх. І які проекти набрали найвищу оцінку, вони в такій черговості будуть поступово при наявності фінансового ресурсу фінансуватися в Хмельницькій області. Що змінилося в умовах конкурсу в цьому році? В умовах конкурсу цього року змінилось те, що був оголошений додатковий конкурс згідно прийнятої стратегії розвитку Хмельницької області на 2021-2027 рік, а це саме оголошені на економічні розвиткові проекти. Такого раніше не було як окремого технічного завдання і окремого оголошення, і це дозволило реєструвати ще додаткові проекти. Так, це дійсно нові
проекти. Вони були зареєстровані Агенцією регіонального розвитку. Їх всього було зареєстровано 6. Один неналежним чином був підготовлений, він був, не відповідав встановленим критеріям, і він до розгляду регіональної комісії не брався. Всі інші 5 проєктів, які несуть економічний потенціал для розвитку нашого регіону, вони були відібрані, на них вистачає фінансового ресурсу, і ми їх подали на розгляд в комісії Мінрегіонбуду для подальшого розгляду і узгодження. От міністр Чернишов зазначав, що президентська програма «Велике будівництво» в цьому році буде, окрім іншого, включати якраз і ці проєкти економічного розвитку. Чи це означає, що ті громади, які виграють, вони будуть входити у «Велике будівництво»? Я хотів би сказати, що проєкти економічного розвитку – це не значить виключно будівельні проєкти. Це, наприклад, проєкт, відібраний там по реалізації в Чемеровецькій громаді, хоча сказали, що там тільки лікарня була зареєстрована. Ну, Агенція регіонального розвитку реєструвала інший також проєкт в сфері тепличного господарства, можна так сказати. Там передбачається і будівельні роботи, але також передбачається план організаційних заходів та інших заходів для стимулювання розвитку такого тепличного господарства в відповідній громаді. Крім того, в Сатанівській громаді зареєстрований схожий проєкт, в Городоцькій громаді зареєстрований такий проєкт Агенції регіонального розвитку. Тому такі проєкти передбачають не тільки будівництво, і не можна сказати, що цей автоматично проєкт буде проєктом великого будівництва. Да, він буде розвитковим, да, він буде включений в відповідну програму, але не потрібно його ототожнювати саме з великим будівництвом, тому що економіка – це не завжди будівництво. Угу. Тобто це не означає, що вони обов'язково мають увійти саме в цей президентський проєкт? Немає таких вимог і такого розуміння. Коли будуть підтверджені вони комісією міжвідомчою, будуть включені до фінансування і розпорядженням Кабінету міністрів, звичайно, тоді вони будуть реалізовуватись на тернах області і буде зрозуміло, включені вони у відповідну програму чи ні. Якби про 30% квоту було відомо раніше, то й проєктів економічного розвитку було би більше. Так вважає виконавчий директор Асоціації ОТГ Хмельницької області Сергій Яцьковський. Подивімося, як він охарактеризував активність громад у плані написання проєктів і продовжимо розмову. Часно не всі громади активно приймали участь. Ну, по-перше, хтось не мав, не будемо говорити, новостворені громади не мали таких проєктів і не могли їх мати, бо ще не було кому їх написати, і це 40% території області. Тих решта, що 60, хтось не мав проєктно-кошторисної документації, хтось не знав, яким чином це робити, хоча стільки всяких роз'яснень на цю тему було. Як на мене, вже можна було до цього часу підготовитись і починати писати. На Хмельниччині щось так традиційно вважається, що ми більше аграрний сектор. Це перше. Друге, оті, навіть, як ви кажете, розвиткові проекти, вони носять такий більш локальний характер, тобто мають відношення до однієї, там один проект є на дві громади, городок Сатанів. Наскільки ці проекти створять точки росту, ну, поживемо, побачимо. По розрахунках, да, як буде на практиці, буде видно в процесі реалізації. Єдине, що я би, звісно, сказав, що навіть ці розвиткові проекти, їх трохи розтягнули, як на мене, в часі. Тобто, як на мене, ці проекти можна було робити не за 2 роки, а за рік. І я думаю, що десь на рівні Мінрегіона буде така схожа позиція, що пришвидшити період реалізації даних проєктів, тому що потрібні результати. Якщо вже вкладається 5-7 мільйонів гривень, ну, вибачте, то до кінця року за цих 5-7 мільйонів з наступного вже має бути якийсь вимірюваний, очікуваний результат. І для громади це не тільки надходження в бюджет громади, це і створені робочі місця, це розвиток території. Тобто багато не можна врахувати, скільки тільки податків надійшло. Податки – це ще на все те, чим повинна займатися громада. Ну, але наразі так. Я щиро сподіваюся, що зараз на Хмельниччині 60 громад, є Агенція регіонального розвитку, є різні приватні структури, які допомагають писати гранти, в тому числі і проєкти ДФРР. Сподіваюся, що на наступний рік таких проєктів буде більше. Чи розділяєте ви сподівання, пане Яцьковського, що наступного року таких проєктів буде більше? Чи виключно від цьогорічного фінансування ДФРР це буде залежати? Я переконаний, що таких проєктів буде значно більше, тому що якщо фінансового ресурсу не буде додатково в цьому році, фактично залишається зареєстрованих майже 100 проєктів
в попередньому році. Я думаю, більша частина з них самостійно громадами реалізована не буде. Крім того, новостворені громади та і всі існуючі, вони також будуть бачити, можливо, і з точки зору ефективного управлінського рішення, замінять один проєкт іншим, а можливо і доповнять ще іншими проєктами. Тому кількість таких проєктів, які будуть виходити з ініціативою громади до реалізації, я переконаний, що буде збільшуватися. Ви почали вже озвучувати проєкти, які будуть реалізовуватися, ну, які плануються, mm-hmm. так, розроблені плани у деяких громадах. Деталізуйте, будь ласка, що це за проєкти? 7 проєктів будівельних, це фактично завершення будівництва об'єктів. Повернемось. Економічного розвитку – це 5 проєктів. Один проєкт – це вирощування енергетичної верби в Линковецькій ОТГ. Фактично, проєкт також поданий Агенцією регіонального розвитку. Підтриманий комісією. Два інших проєкти – це Сатанівська громада і Городоцька громада. Один проєкт об'єднує дві цих громади. Інший – Чемервецька громада. Це, я вже говорив, це саме в агросекторі, створення тепличного господарства, створення робочих місць, впровадження сучасних технологій, будівництво цієї теплиці і поширення далі відповідного досвіду для розвитку особистого селянського господарства. Два інших проєкти з 5, вони подані Держпродспоживслужбою в Хмельницькій області. Ці два проєкти передбачають створення і осучаснення регіональної лабораторії. Та Хмельницька область є аграрним регіоном, цього дуже потребують наші агровиробники. Керівник Держпродспоживслужби, як ми бачили з сюжету, він зупинився те, які вони фізично зможуть зробити аналіз. І багатьох людей, багатьом не зрозуміло, який ж економічний ефект таких проєктів. Я поясню, до прикладу, експортно-імпортні операції сьогодні проблема в отриманні вагонів агровиробниками. Аналізи вони здійснюють продукції Львів, Київ, або деякі аналізи здійснюються навіть за кордоном для експорту продукції, яка виробляється нашими виробниками в регіоні. Ми рахували по одному підприємству, я до прикладу можу сказати, яке займається експортом, це Адампіль в Старосинявській ОТГ. Якщо ми зекономимо простій вагонів на один день, тобто буде швидше, хоча мінімум економиться 2 дні, це підприємство зможе економити 10 мільйонів гривень. Тобто на 10 мільйонів гривень в рік це суттєва економія коштів, яка позначається на спроможності, на вартості і собівартості продукції, яка експортується. Ми стаємо конкурентно здатнішими на європейських або інших ринках. І таких виробників дуже багато. Тому економічний ефект для кожного виробника продовольчої продукції буде досить суттєвим.